Я чесно вам скажу, що, на мою думку, наші діти дуже сильно відрізняються від усіх дітей на світі, тому що вони вже дорослі, сміливі і добре знають, що вони з походження від нації нескорених, непідвладних. Ця жага, ця воля, яка закарбована в їх маленьких сердечках самого дитинства, буде означати, що це буде прекрасна, красива, могутня держава завдяки їм. Вважаю, що нашим діткам сьогодні, а можливо і не тільки сьогодні, можна дозволяти трішечки більше. Більше пестощів, більше обіймів і більше пустощів, аби вони добре знали, що ми їх дійсно любимо і оберігаємо. Тож обійміть сьогодні не тільки свою дитину, і побажайте їй щастя. Якщо вийде, купіть цукерку.